Ми зараз на вулиці Богдана Хмельницького. Тут вантажний автомобіль збив електричну опору. Зараз бачимо, за моєю спиною проводяться роботи, щоб відновити електричну опору. Працівники аварійної служби встановлюють нову опору. Лінію електропередач не обірвало, розповів майстер міських електромереж Олесь Скрипник. Близько 9-ї години водій автомобілю манив поруч з керуванням і збив нашу електричну опору. Зараз проводяться роботи по її аварійній заміні. Тимчасово вимкнено світло по вулиці Богдана Хмельницького. Плануємо до 3-ї години все завершити.